Ми маємо суттєві результати на сході нашої країни. Про це вже достатньо публічної інформації. Всі чули, що відбувається в Лимані Донецької області. Це кроки, які значать для нас дуже багато. Я дякую усім нашим бійцям за реалізацію цього елементу нашого оборонного задуму. Це дуже важливо. Особливо хочу сьогодні відзначити бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади і 54-ї окремої механізованої бригади за незмінну хоробрість, за героїзм на Сіверському та Бахмутському напрямках. А також нашим військовослужбовцям 214-го окремого стрілецького батальйону Сил спеціальних операцій і 103-ї окремої бригади територіальної оборони за звільнення Ямполя. Дякую і підрозділам нашої розвідки ГУРМО, а також Служби безпеки України. Шлях нашої держави складний, шлях зрозумілий. Це шлях незалежності, територіальної цілісності, інтеграції з цивілізованим світом і соціального розвитку. Шлях нашого ворога також абсолютно зрозумілий. Поразка, ганьба і засудження